Такого на огляді в мене ще не було. Інструмент для домашніх майстрів. Не плутайте з професійним, тому що це, я вам показую, домашній інструмент для того, щоб ви там користувалися ним раз в тиждень. Що це таке, друзі? Це акумуляторна тріскачка. Зазвичай, як ми там звикли? Ми звикли, що тріскачка в нас ось це. Що ви там собі взяли, туди-сюди. І крутите. Ну, хто лінивий і хоче це виконувати автоматично, то є ось така акумуляторна тріскачка. І зараз я вам це все детально покажу, як воно що, як воно працює, як воно буде крутити гайочки. Що ми отримуємо за 2,5 тисячі гривень? Тріскачку ручну, не знаю якої вона якості, пізніше перевіримо. Акумуляторну тріскачку з двома акумуляторами. Акумулятори у нас 12 вольт, скільки там ампер, ну не знаю, невідомо, друзі. Якщо 2 ампера є, і то буде добре. Так, зарядний блок у нас, що там? 1 ампер. 1 ампер, і то добре, і отримуємо набір головок. Тобто у нас навіть є ось такі PH2, бачите, викрутка, яка підходить в основному під ці саморізи, які ми крутимо. Плоска викрутка і ось така от штучка, яка підійде під ваші головки, якщо у вас є там маленькі такі головки, під маленьку тріскачку, це я вам теж пізніше покажу. І набір головок від 17-ї, по яку? По 10. Подивимося, як працює це диво китайської техніки. Бренд український, але насправді техніка то китайська. Так, що в нас тут є? У нас є тут on-off. Тобто, якщо в нас off, то це якоби такий запобіжник, щоб ми випадково там не натиснули. Вмикаємо on. Ну, працює як тріскачка. Що в нас тут є? Є підсвіточка. Ну, підсвіточка така собі, друзі. Не знаю, що там можна підсвітити. І тут у нас є реверс. Тобто, в одну сторону і в іншу сторону. Що написали китайці на етикетці? Швидкість 225 і 60 ньютон-метра. Но насправді в продавця на сайті пише, що там 45 ньютон-метра. Це ми все перевіримо, зробимо такий невеличкий батл. Шурупокрут на 40 ньютон-метрів проти мегапотужної, малесенької, портативної тріскачки. Для порівняння вам покажу більш професійний набір, який вже десь років 8 у мене, і він вже перекрутив стільки гайок, що вам навіть і не снилося. Дивіться, як виглядає ця тріскачка порівняно з ось такою тріскачкою. Ну, ця сама маленька, а ця сама велика. Це якоби в лідера такий середній варіант. Але яка фішка? Мої головки не підходять під цю тріскачку. А якщо брати від маленької тріскачки, то ось ця головка, вона підходить через ось цей перехідничок, що я вам казав. Ось дивіться, бачите, все чітко працює. Два гвинта, 75-й і 125-й. Спочатку візьмемо 75-й і подивимося, як вона справиться. Незручно це робити. О, пішло, друзі. І все. А ну давайте ще раз. І все. І 45 ньютон-метра закінчилося. А тепер, ради експерименту, візьмемо професійний шурупокрут GTM, це не реклама, де в нього 40 ньютон-метра. І спробуємо дотягнути, чи дотягне він, чи не дотягне. Опа! Бачите, що робиться, друзі? Ох ти бляха! А шурупокрут, оказується, який навіть слабший. Може це все? Ну майже, йому теж важко, друзі. Так. А тепер давайте спробуємо, чи тріскачка, вона його відкрутить. А ну? Ні-ні, друзі, вона навіть і не може. А шурупокрут? Ну, коротше, ви самі все бачили. Битва шурупокрута і тріскачки. Погнали.
Давай. Ну давай. Ти можеш. Ну я вам скажу, дурів в шурупокрута реально багато. Через що в нього так багато дурів? Тому що акумулятор у нього, подивіться, який тут акумулятор, а який тут. Звісно, що якби тріскачці додати ось такий здоровенний акумулятор, було б більше току, і звісно, що вона б може і би щось крутила. А так, виходить, смішно китайцям писати, що там якихось 60 ньютон-метра в такій маленькій штучці. Ну, може, там редуктор потужний. Я навіть і не знаю, що додати. Ніби 2500 небагато, тому що ви отримуєте все ж таки тріскачку, яка вона працює. Ви отримуєте акумулятори 2, зарядний пристрій, набір головок і отримуєте ще ось цю таку теж тріскачку. Причому вона таки доволі непогана. Я її тестував, крутив гайки. Ну, нормальна, хороша тріскачка, вартує своїх грошей. А скільки вона прослужить, невідомо. Тому що це все домашній інструмент. Це так, що ви десь в побуті десь там раз щось закрутили і все. Тому я думаю, що немає сенсу порівнювати з професійним шурупокрутом. Хто там не знає, ось бачите, 40 ньютон-метра. О, звісно, що він потужніший, звісно, що акумулятор тут набагато потужніший, тут більше банок і він 2 ампера. Скільки ось тут ампер, хрен його знає, китайці не написали і я не знаю. Так що я вам показав те, як є, а ви собі вирішуйте, треба воно вам чи не треба. Звісно, що штука зручна, тому що шурупокрутом навіть десь там не підлізе, щоб щось зробити, щось відкрутити. Ця штука зручна, що десь можна підлізти, відкрутити якусь гайку. Тому що якщо брати, наприклад, ось цю штуку, то нею десь треба рухати. А є такі місця, де ти не можеш ось так рухати, і треба отак ним крутити. А якщо взяти, наприклад, ось такі головки, а то ще є й довші, то можна десь сунути і відкрутити. Ну, коротше, є плюси, є мінуси. Вирішувати тобі, брати їх чи не брати. Особисто ось ця підсвіточка, що вона тут є, до одного місця, тому що ти нею толком нічого не підсвітиш. А якщо взяти в шурупокрута, то вона там, да, її хоч вона там щось світить. Ну, таке собі, друзі. Колісні гайки ви нею точно не будете відкручувати. Десь там щось підкрутити, якісь бітки для домашнього майстра в самий раз. Тим паче, що ось ця штучка є, можете собі якісь менші головки ставити. Коротше, я вам все розказав, показав, а ви собі думайте, купувати чи не купувати, мені від цього нічого немає. Я просто вам показав, що є ось такий товар. Так що всім дякую, що подивилися це відео. Як завжди, якщо сподобалося, ставите вподобаючки, підписуєтеся. І щось вам ще таке покажу, недороге і функціональне. Всім до побачення.